Наш наступний гість – лікар-травматолог-ортопед. І ми сьогодні будемо говорити про травмування, про те, що може статися з вами навіть неочікувано, і як зробити так, аби ваша травма була легшою, аби ви впорались і потім далі жили здоровими та щасливими. Тож, Олександр Руденко сьогодні в нашій студії, лікар-ортопед-травматолог. Ми будемо говорити про ті травмування, які нам заважають жити. Так, коли ми травмувалися, і це якось сталося так, що вибило нас повністю з життя. І насправді статистика є, статистика на сьогоднішній день, вона стала, так, але вона може збільшуватися або зменшуватись залежно від того, який період часу є. Так, наприклад, взимку, мабуть, статистика стає більшою. Якою вона зараз є? Добрий день, дійсно. Что касаемо детского травматизма, то детский травматизм, статистика его увеличивается в тот период, когда у детей много свободного времени. То есть это май-август, школа заканчивается, у детей много свободного времени, увеличивается травматизм. И август-сентябрь, когда дети возвращаются с летних каникул, тоже они не могут полностью адаптироваться, быстро привыкнуть к внешним факторам. Те же автомобили, потоки машин, лестницы, люки, и тоже детский травматизм увеличивается. Еще влияет, конечно, погодный фактор, то есть гололед, увеличивается также травматизм. Так, ну це з приводу дітей. Дорослі. Дорослі люди, вони більш стабільно живуть. В них немає таких, мабуть, скачків, які можна от характеризувати з приводу дітей, так, дитячого травматизму. Дорослі люди, вони якось розраховують свій час, але трапляються випадки неочікувані, коли можуть бути аварії, чи людина, наприклад, поспішала, чи там щось сталося. Це транспорт. Це взагалі така кількість тих неочікуваних моментів, які можуть бути кожного дня. І ми тоді страждаємо, ми знаємо, що ось сталося, як сталося, ну, хто знає. І тепер наші дії. Що ми повинні робити в першу чергу і якими повинні вони бути в перші там декілька хвилин? Ну, от травм действительно никто не застрахован. И если все-таки это произошло, ну, первое, что нужно сделать, это проверить, ну, если человек упал, допустим, на улице, первое, что нужно сделать, это проверить, в сознании ли он, спросить, что у него болит. Ни в коем случае нельзя сразу пытаться его поднять, что-то сделать. Если он лежит, то есть подойти, спросить, как он себя чувствует, что у него болит. Уже дальше, если человек отвечает, что у него болит, нужно это место осмотреть. Первое, на что следует обратить внимание, нарушена ли ось то есть ноги, руки, то есть деформирована ли она, присутствует ли отек, увеличено ли оно в размерах. Если есть деформация, то есть изменение там, в другую сторону, там что-то куда-то смотрит, то есть первое, что нужно сделать, это вызвать скорую. Дальше нужно любыми подручными методами попытаться эту руку или ногу зафиксировать. То есть есть бинт в аптечке, в машине, вообще отлично. Если нет, тот же ремень, какую-то картонку подложить, зафиксировать. Не чіпати, так? Є да, то есть не пытаться вправлять что-то там. Вот, то есть попытаться зафиксировать, если рядом есть что-то холодное, приложить холодное и уже ждать скорую помощь. Если никакой видимой деформации нету, отека нету, также можно зафиксировать и уже дальше, если человек может самостоятельно ходить, дальше, ну, он наблюдается дома, если его что-то беспокоит, он уже дальше обращается. Кажуть, що якщо, наприклад, перелом, то людина не може стати на ногу, так? І може не боліти. Ось з приводу тієї чутливості, у кожної людини вона своя. Хтось може перенести біль, і, але ж бути з переломаною, наприклад, кінцівкою, а комусь так, можливо, пощастило, чи навпаки ні, коли болить, і навіть тоді, коли просто забилась нога, наприклад, коли це синець чи це розтягнення. Тобто, насправді, ось той поріг, він досить таки невизначений у людей і може бути різним. На нього варто орієнтуватися, на ваш погляд? Ну, немножко неправильно, тому що бувають такі случаї, коли чоловік ламає косточку, там, допустим, наружну лодыжку, там часто очень ламают люди. І вони можуть 2-3 дні ходити, да, воно отікає, да, воно болить, люди думають, що це надрив связок, а потом приходят в больницу, мы делаем снимки, там видна линия перелома. Тогда это уже нужно фиксировать в гипсовую повязку или еще куда-то.
этого. То есть, ну, это не всегда показатель, может ли человек там наступить на ногу. Вот. Mm-hmm. Также и тоже говорят, если руку сломал, пальцами не двигаешь, тоже неправда. За движение пальцев отвечает сухожилие. Mm-hmm. И тоже бывают переломы. Як тільки добре, що ви про це зараз наголошуєте, бо ось так, як люди можуть собі дати першу таку характеристику, вони не лікарі, вони в цьому, можливо, не так добре розбираються і можуть наробити собі серйозних проблем. Тобто, мало що він впав, наприклад, так і ще додає собі проблем самолікуванням. Тобто, одразу до лікаря, і є різні методики лікування. Хтось, може, можливо, за однією схемою лікує, а хтось, можливо, за іншою. Які зараз прийняті протоколи? Чи є стандартна система лікувань травм? Ну, є определенні стандарти лічення. Тобто, якщо чоловік жалується, якщо була травма, то проводиться рентгенограма в двох проекціях для того, щоб исключить перелом. Если перелома нет, то уже в дальнейшем назначается и противоотечная терапия, и обезболивающие препараты, и местно препараты для того, чтобы облегчить боль и минимизировать те осложнения, которые могут быть даже после банального там, ушиба или надрыва связок. І чи варто потім рухатись? Ну, от є такі, мабуть, моменти, коли людині треба, а в неї повинна бути зафіксованою пов'язка, і цього робити не можна. Тобто є якісь рекомендації, які повинні людину ось так заставити, тримати цю ногу чи руку там в такому стані недвижимому. Ну, для таких пацієнтів зараз є більш сучасні альтернативи, методи гіпсової пов'язки, такі як полімерні пов'язки, це скотч-каст, софт-каст, це пов'язки, які тоже фиксируют конечность, но они не из гипса сделаны, как обычно вязка, а там полимерный материал, он более легкий, на него можно наступать, и в нем можно там мочить его, он не боится воды. Ну, це дуже добре, бо, можливо, зараз сучасний світ вимагає іншого підходу. Коли ми звикли до стандартів, так, ну, це було 20 років тому, то увесь світ переходить вже на інший темп життя, і, звичайно ж, потрібно налаштовуватись, і це зручніше для нас. Абсолютно. Тому що ходити там, не знаю, зараз з підтримуючими якимись засобами, можливо, не всім хочеться. Так? Скільки часу переважно людина повинна знаходитись на лікарняному, чи просто залишитись в спокої, ну, там, від скількох? Там, чи від тижня-двох? Ну, якщо це травма. Якщо це травма. Ну, якщо це надрив зв'язок, то до 10 днів йде період відновлення. Якщо це переломи, то це от 4 тижнів і до 2-3 місяців, в зависимості від складності перелому. Плюс ще потім період реабілітації. Так, ось про реабілітацію хочеться більше поговорити. Трапляються серйозні випадки, але зараз травматологи вже звертають увагу на більш якісне життя, на те, що можна зробити з людиною, і як зробити так, щоб і кінцівки, і взагалі те, що вже травмувалося, його поновити. Які сучасні методи реабілітації ви використовуєте у своїй практиці? Які з них найдієвіші? Ну, после травм период реабилитации тоже ну, довольно-таки особое важное место занимает. А в своей практике мы используем такие методы, как кинезиотейпирование, лечебная физкультура, массажи, физиофункциональное лечение. То есть максимально широкий спектр для того, чтобы восстановить объем движений и уменьшить боль. Повреждённая конечность. Це ось, якщо людина там, наприклад, 4 тижні чи 5 тижнів лікувалася, так, то, мабуть, такий самий період, або, можливо, він може бути довшим, йде на реабілітацію, на те, щоб людина поновила свої сили, так? Ну от, якщо в неї є запас здоров'я, як то кажуть, так, то він може бути скороченим цей термін. Як ось ви реагуєте, як ви дивитесь, коли людина вже повноцінно може приступати до своїх обов'язків повсякденних? А коли їй ще, можливо, трошки часу треба дати? Ми оцінюємо состояние, як пацієнт двигает поврежденной конечностью. Сейчас очень модное направление есть такой доктор-реабилитолог, который непосредственно занимается только реабилитацией пацієнта. То есть узконаправленные. И у них есть большой арсенал методов для того, чтобы восстановить поврежденную там
конечність, скажімо так. Якщо, наприклад, говорити вже про такі серйозні травми, які можуть отримувати люди, наприклад, якщо сталася якась аварія, чи там якісь, може, травми, які треба вже мати хірургічне втручання, так, і це взагалі лікар-травматолог береться за такі справи, чи це вже тут підключаються інші фахівці, інші спеціалісти, які можуть додатково простежити увесь період лікування хворого? Ну, якщо случається якесь дорожньо-транспортне происшествие або буде якась серйозна травма, тоді пацієнт вже скорою медицинською допомогою доставляється в ближайший травмпункт или лечебное учреждение, где он осматривается бригадой врачей и решается, как дальше, кто занимается этим пацієнтом. Вот, то есть собираются много врачей. Консилиум, так, мабуть, да, и да. Вирішують люди вже, як саме потрібно лікувати. Тактику так? Лечения, да. З приводу травмування, якщо, наприклад, сталася біда у вихідні дні чи у святкові, то куди звертатися і як людям бути? Ну, дітей ми знаємо, що це обласна, у нас є клініка, так, є лікарня, люди вже знають, куди треба звертатися. Там цілодобово працюють лікарі, травматологи. Туди вони можуть потрапити з приводу дорослих людей. От як їм бути? Я немножко по дітям уточню. У нас дитячий травмпункт не тільки обласна лікарня на Космічній, 13, вулиця Космічна, 13. Ну, у нас буквально недавно, 2 роки назад, відкрився травмпункт вулиця Пушкіна, 26, лікарня імені Руднєва. Так, до речі, там, дуже гарний центр. Відкрився круглосуточний травматологічний пункт, він обладнаний по останньому слово техніки, там цифрова рентгенограма, то есть уже у нас два детских травмпункта в городе. А что касается взрослых, у нас в городе Днепр три травмпункта, которые принимают взрослых. Один находится в 16-й больнице Героев Сталинграда, 19, а второй находится во второй больнице, это проспект Негаяна, 46, и на левом берегу у нас 6-я больница, улица Батумская, 13. Все эти травмпункты работают круглосуточно, без выходных, там всегда есть доктор, рентген, то есть вся необходимая, помощь, да, там оказана. Если там ситуация сложная, там сразу есть и травматологические отделения, если потребуется, то есть туда госпитализация для более там серьезных вмешательств. Тобто все можно зробити и одразу, не треба боятися, и не треба залишатися вдома, чи там на місці, ні в якому разі, не треба займатися самолікуванням, звертайтеся, тим більше усе є для цього, усі умови. Якщо немає при собі документів, якщо немає грошей, немає нічого, чи такого пацієнта будуть дивитися? Ну, я маю на увазі, що насправді лікарі завжди дивляться, але як потім бути? Для оказання першої медичної допомоги ніяких там документів, якихось там ще грошових средств особо не треба. Першу допомогу завжди в травмпункті круглосуточно оказують, для цього є все необхідне. Рентген работает круглосуточно, там все расходные материалы. Ну, бывает, конечно, иногда, что там что-то приходится докупать, что-то заканчивается. Ну, это жизнь, скажем так. Це життя, це правда. Да. Пане Олександре, останнім часом, як ви вважаєте, чи люди стали більше слідкувати за своїм здоров'ям? Як вони ставляться до себе, до тих випадків, які з ними стаються в кожного дня? Да, сейчас более такой взвешенный подход к своему здоровью, то есть люди стараются беречь себя, не запускать свои заболевания, и как бы это очень правильно, потому что на самом деле хронические заболевания намного тяжелее лечить, чем когда это можно на начальных стадиях распознать и... Зробити все необхідне. Да. А з приводу травмування, останнє питання, чого ні в якому разі не можна робити? Я маю на увазі і першу годину, коли ще ви не викликали швидку, наприклад, і вже потім. Ну, нельзя пытаться самостоятельно там что-то вправить, потянуть. Нельзя греть место травмирования. Всегда после травмы нужно приложить холод. Холод сужает сосуды, меньше нарастает отек, меньше болевые ощущения. Вот. Ну и если отек нарастает быстро, то это уже признак того, что там что-то серьезное, надо как бы обращаться в больницу. Я вам дуже дякую. Олександр Руденко був сьогодні в нашій студії, лікар, травматолог, ортопед. Я думаю, що після ваших слів люди будуть здоровішими, обов'язково будуть слідкувати за своїм здоров'ям. Хочеться побажати вам всього найкращого. Нехай ваш день і ваш вечір буде ще кращим і якіснішим, ніж був ранок. Так, дуже хочеться, щоб ви кожного дня почували себе добре. Ми зустрінемось з вами вже завтра о 13:30. До побачення.